І про ситуацію в регіонах. В Івано-Франківську активісти правого сектору і штабу національного спротиву захопили місцеву ОДА. Міліція не чинила спротиву, а співробітники держадміністрації спокійно залишили свої робочі місця. Автоколони і автобуси з людьми увечері відправляються зі Львова. Усі деталі від нашої львівської Марії Глушко. Сьогодні по всьому Львову оголосили загальну мобілізацію на Київ. Вже з першої години обіду десятки львів'ян підходили до мобілізаційних пунктів, аби зареєструватися на поїздку до Києва. Зараз ви бачите біля мене здебільшого чоловіки, жінок та хлопців, які молодші 17 років, до столиці не беруть. Власне, люди кажуть, що їдуть до Києва стояти і боротися за Україну до переможного кінця. З собою беруть теплі речі та амуніцію, це каски та саморобні бронежилети. Пропоную послухати пряму мову. Беру так, щоб мені голову не проламали. І беру. Ну, самі бачите, що я беру. Так? Щоб мені груди не проламали. А так іду свідомо отримувати і захищати наш народ і нашу неньку. Тому що я бачу, що виходу немає ніякого. Сьогодні я побачив один з цілий, що почалося. Я плакати почав. З хвилини на хвилину сюди під'їде автобус, який забере ось цю сотню людей до Києва. Власне, в мобілізаційному пункті мені сказали, що він працюватиме цілодобово і до переможного кінця. Студія. Дякуємо. Та, ну а просто зараз на Майдані, в епіцентрі події, перебуває наш Михайло Шаманов. Мішо, розповідає нам, ну, спочатку, що відбувалося, власне, на вулиці Інститутській, на Майдані протягом останніх 2 годин. Якщо ти нас чуєш, Міша. Да, я вас добре чую. Привіт, дівчата. Отже, десь приблизно 2-2,5 години тому правоохоронці, працівники внутрішніх військ та Беркуту почали зачищати вулицю Інститутську. На їхню думку, це була контратака через те, що мирна хода, яку планувала опозиція, правий сектор, Свобода та Батьківщина, виявилася зовсім не мирною. В правоохоронців летіли відповідно коктейлі Молотова, каміння та ось такі от металеві кулі, власне, стріляли з них з рогаток, правоохоронці відповідали з рушниць 12-го калібру, це так звані спецзасоби, шумосвітловими гранатами закидали. Власне, на вулиці Інститутській, після того, як його зачистили, було дуже багато поранених. Як поранення було як від світлошумових гранат, так і просто фізичні поранення, розбиті голови. Я на власні очі бачив кілька людей, які були знепритомлені. Вже медики Майдану нам розповіли як мінімум про 2 загиблих, яких вони самі бачили. Також, коли правоохоронці дійшли до верхньої станції метро Хрещатик, люди намагалися сховатися в метро, але не вдалося. Тому правоохоронці порозбивали двері в метро. Після цього станція Хрещатик, як і всі інші станції метро, були зачинені. Після цього правоохоронці, власне, зупинилися, взяли верхню площадку, верхній майданчик Жовтневого палацу, захопили Жовтневий палац, там зупинилися, почали. Приблизно зараз там перебуває десь 1500-1500 правоохоронців. Це як і Беркут, так і правоохоронців внутрішніх військ. Також паралельно міліцейський наступ йшов з вулиці Грушевського. Зараз ситуація, в принципі, досить напружена. Полковник внутрішніх військ розповів нам, про чому, власне, вони пішли у наступ, у цю контратаку. Прошу, зараз пряма мова. Вот это самая маленькая часть. Вот тут приходит этот пацаненок, ему 18-20 лет, его уже так научили. Чего он пришел? А вчера его, этих ребят молодых, лидеры сказали, приходите, там шановане товариство, идите, дотиснуты, идите, вы повинні дотиснуть. Кого дотискать? Это уже был призыв к насилию. Дякуємо за синхрони, дякуємо за відео, яке ти і оператор Сергій Нагорний зняли в день на вулиці Інститутській. А розкажи, будь ласка, що відбувається у центрі просто зараз? І ще одне питання. Ми чули про якісь інциденти з тобою. З тобою все гаразд? Що було?
Ну, власне, зі мною інцидент був такий, ну, скажімо, невеличкий, тому що правоохоронці були налаштовані дуже агресивно і до преси в тому числі. І перебуваючи на верхній площадці над Майданом, зокрема в нас, і в знімальній групі, і фотокорів, почали стріляти з рушниць. Але врешті-решт, ну, слава Богу, все закінчилось нормально, ніхто не постраждав. Я хочу сказати ще про поранених, які були. Власне, пораненим намагалися допомогти волонтери майданівські і Червоного Хреста. Спочатку беркутівці та правоохоронці до них не допускали, але потім я побачив, що пораненим почало надавати допомогу власне працівники санітарної служби внутрішніх військ. Швидкі туди на вулиці Інститутську не допускали, і їх довелося евакуйовувати на щитах аж приблизно там до вулиці Банкової, де вже й були швидкі. Зараз ситуація на Майдані дуже напружена. На Майдан продовжують приходити люди, їх приблизно десь, ну, кілька десятків тисяч людей зараз перебуває на Майдані. Майдан з боку Грушевського та Інститутської щільно оточений беркутом. Ми бачили, що туди підтягнулися три водометні машини спецпризначенців. Також з боку Європейської площі, яку зачистили, підійшли два БТРи. Зараз, от, кілька хвилин тому за моєю спиною проїхала комунальна техніка, які, власне, почали розбирати барикади на Грушевського, на Європейській площі та на Трьохсвітительській. І зараз Майдан окутаний таким щільним димом, тому що на останніх барикадах почали палити шини. Дівчата? Дякуємо, Михайле. Ти прекрасну картину змалював, ми абсолютно все зрозуміли. Тримайся, будь ласка.